Боб, гуляш, бограч, папріка та токайське вино. З цими продуктами у більшості туристів асоціюється угорська кухня. Скуштувати ці та інші страви закарпатці та гості краю зможуть упродовж кількох днів у ресторанних закладах зі значною знижкою. Для туристів, які приїжджають з різних областей України, ми робимо бограч-гуляш – обов'язково. Берегівські голубці – обов'язково. На сніданок ми лангош маємо, національну страву приготуємо. Чірке паприкаш готуємо. Це паприкаш, це фактично із сметаною, із нокедлі, із сметаними галушками. У нас кажуть, на Закарпатті обов'язково є. Гуляш різного типу, свиний гуляш, говядини і так далі. Ну і солодощі у нас, наприклад, фанк-пампушки з лекваром. Тиждень угорських страв стартував 8 лютого. У перший день фесту, так званий «Жирний четвер», відвідувачі зможуть посмакувати угорськими стравами за півціни, в решту днів – за 25% знижкою. Гастрономічний туризм вже досить давно став родзинкою області, каже організатор акції Шарлота Чізмар. На Закарпатті ми є багатонаціональна область, тут є багата культура і ми багаті гастрономії, не тільки угорська кухня цікава, але дуже багато інших є. І я думаю, що на цьому нам треба акцентувати увагу наших туристів, що до нас варто приїхати, тому що не треба їхати до Угорщини, можна покуштувати угорські страви, не треба їхати до Словакії, до Німеччини, тому що тут ще живе традиція. Цих гастрономічних страв. Підтримує Захід і Угорщина. Уповноважений уряд України-сусідки переконаний, такі заходи популяризують не лише кухню сусідніх країн, а й їх культуру. Magyar konyha, szláv konyha és egyáltalán a turizmus mindennel összefügg. Я думаю, що кухня, угорська кухня, слов'янська кухня – це все пов'язано з туризмом. A speciális a magyar ételeket kívánja népszerűsíteni. Я думаю, що тиждень угорської кухні – це ми не тільки говоримо про угорську кухню, hanem az egész területet ukránok, ruszinok, románok, magyarok, szlovákok kultúráját is támogatni kívánja. Тому що нам важливо, якщо сюди турист приїжджає, то відповідно не тільки угорську кухню пробує, але так само і українську, і всіх інших національностей, які проживають народності в Закарпатті. Участь у фестивалі зголосилися більше 20 готельно-ресторанних комплексів, винні погреби, корчми, сільські садиби Ужгородського, Мукачівського, Бергівського та Виноградівського районів. Власники закладів кажуть, їх мета не отримати прибутки, а популяризувати угорську кухню та знайти нових клієнтів. Ми просто хочемо гордитися нашою кухнею, розказати, донести до людей. А те, що ми даємо за півціни, це однозначно люба реклама коштує грошей. Тривати тиждень угорських страв буде до 11 лютого.